Польські фермери почали блокувати кордон з Литвою, а саме між литовським прикордонним містом Калварія та польським селом Будзисько. Як повідомив муніципалітет Калварії у Фейсбук, фермери перевіряють фури, шукаючи українське зерно. Згідно з польським законодавством, приватним особам заборонено зупиняти транспортні засоби і оглядати їхній вантаж. Цю функцію виконують працівники митниці або ж поліції, тоді як фермери стежать за процесом здалеку. За повідомленням ЗМІ, представники литовської влади теж прибули на кордон.